Рівненський гонщик Станіслав Мельничук зумів виграти міжнародний турнір зі спідвею, який проходив у болгарському місті Шумен. Найкращий результат Станіслав Мельничук показав серед 9 спортсменів, які змагалися за першість. До трійки кращих також пробився ще один українець Андрій Кобрин із міста Червоноград. Також варто зазначити, що ще один рівнянин, який брав участь у гонці, Віталій Лисак, зайняв 7-му позицію. Віктор Терещук у ритмі подій.